Вітаю, мене звати Валентина Самаріс, питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні продовжимо фіксувати злочини російських окупаційних адміністрацій на захоплених територіях українського півдня і викривати тих, хто допомагає окупантам грабувати українців. Підпишіться на сторінки сайту Центру журналістських розслідувань у соцмережах та на наш канал в YouTube, аби вчасно отримувати достовірну інформацію. Всі посилання в описі до цього відео. Ставте лайки, коментуйте, поширюйте наші сюжети, новини і розслідування. Цим ви допоможете протидіяти ворожій пропаганді і підтримайте вільну кримську журналістику. Окупаційна адміністрація Херсонської області, яка втекла на лівий берег попереду відступаючої армії Росії, продовжує сипатись, а кількість заступників у зрадника в Ріо губернатора Володимира Сальдо продовжує зменшуватися. 30 серпня, як стверджують російські пропагандисти, високоточним ракетним ударом просто в кімнату готелю був ліквідований полковник Олексій Катеринічев, перший заступник гауляйтера Херсонщини з безпеки. До минулого року він служив у підрозділах ФСБ, тричі нагороджений орденом мужності, а безславна смерть на Херсонщині зробила його героєм Росії. За місяць до нього на тому світі приєднався Кирило Стримоусов, говорящий голова окупаційної адміністрації, ще один заступник Сальда. Хто його ліквідував, українські месники чи росіяни, яким він уже не потрібен, дізнаємося, скоріше за все, уже після перемоги. 12 грудня в Скадовську підірвався автомобіль, в якому їхав Віталій Булюк, заступник Сальда з питань економіки, фінансів, податків, людина із багатою корупційною біографією і чималеньким бізнесом. Він лишився живий, і про нього ми сьогодні згадаємо іще не раз. Катерині Губарєві пощастило більше. Після скандалу із затриманням і розголосом про підозру у присвоєнні 10 мільйонів рублів заступницю гауляйтера відпустили. Офіційна версія у зв'язку з переходом на роботу в іншому регіоні Російської Федерації. Відтак, переділі ряди окупаційної адміністрації тепер виглядають отак. Власне, сам Сальдо, в заступниках два його друга і партнера по корупційних аферах у Херсоні Черевко та Семенчев, Булюк і чеченець Аслан Арсенукаєв, особистість якого приховують, хоча її давно розкрили. Розслідувачі видання «Проект» і особу встановили, і фото явно з документів колишнього керівника з безпеки і зв'язків із силовими органами заводу зі структури Роскосмоса опублікували. Тож незрозуміло, для кого ці хованки. Можливо, щоб не підсвітити українських партнерів Арсенукаєва, адже він певний час торгував тут китайськими автомобілями і ходив на прийоми у посольство Росії у Києві. Отже, із так званим урядом Херсонщини відбуваються цілком очікувані і логічні речі, що майже синхронні діям армії, що відступає. Відчутні втрати, ротація, передислокація і обкопування на межі із Кримом. Але це не заважає їм продовжувати грабувати українців, відбирати бізнес і майно та втягувати їх у російське правове поле. Тож, подивимось, хто цими діями заправляє. Глава окупаційного уряду Херсонщини ФСБшник Сергій Єлісєєв зробив свою брудну справу і повернувся у крісло віце-губернатора Калінінградської області. Йому на заміну головний кадровик захоплених територій, заступник глави адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, привіз у Генічиськ Андрія Алексєєнка. Це колишній мер Краснодара, який рік тому попався на хабарі. За дозвільні документи на будівництво отримав подарунок рушницю на 1,5 мільйона рублів. В соответствии со статьями 91-92 Уголовного процессуального кодекса вы задержаны по подозрению в совершении преступления, предусмотренного частью 6 статьи 290, то есть получение должностным лицом через посредника взятки в виде иного имущества в особо крупном размере за совершение незаконных действий. За грати Алексєєнко не потрапив, а прикриту кримінальну справу довелось відпрацьовувати губернатором окупованої Харківської області. От тільки поки він туди доїхав, територію звільнили. Тож тепер відбуватиме свій штрафбат у Генічиську. Щоправда, ніякої активності Алексєєнко і досі не проявив, а склад уряду ніде не оприлюднений. Пропагандисти навіть не показали відео з його першого засідання під керівництвом краснодарця. Первое заседание правительства Херсонской области с участием его первого председателя Андрея Алексеенко прошло в Генически. По итогам совещания министерством и ведомством поручено до конца года активизировать работу по целевому освоению бюджетных средств. Зате на камери старанно працює гауляйтер Володимир Сальдо. Дає інтерв'ю федеральним каналам, піариться на відбудові мосту, підірваного Збройними силами України у перший день окупації. Його і досі ремонтують. Але тема номер один – нове місто, яке Путін обіцяв збудувати на піщаній косі Робацької стрілки.
Поэтому давайте не сожалеть, вот как есть, так и есть. Мы настроены на позитивное направление деятельности нашей работы. И я уверен, что, знаете, вот этот вот позитивный настрой, который есть внутри каждого человека, сейчас будет брать верх для того, щоб достигати іменно тих цілей, які ми перед собою ставимо. Отже, якщо нове містечко й будуватимуть, то насамперед для російських чиновників і колаборантів, яких скоро побільшає. Попри відступ зі значної території області, Росія створює тут управління своїх федеральних органів. Їхнє завдання – втягування українців, їхніх активів і відносин у російське правове поле, а податків – у російську казну. 6 грудня в російському державному реєстрі з'явився запис про управління Міністерства юстиції РФ по Херсонській області. Воно зареєстроване за адресою Генічеської міської та районної рад. Виконуючим обов'язки начальника цього окупаційного органу призначений Станкевич Станіслав Вікторович. Як встановив Центр журналістських розслідувань, Станкевич – ветеран спецслужб ФСБ з досвідом бойових дій на Кавказі. Служив у військово-морському флоті, а потім в Альфі, брав участь у звільненні заручників у Беслані і на Дубровці, потім перейшов до Федеральної служби охорони. Станкевич досить медійний, як для спецназівця, дає інтерв'ю, проводить зустрічі з дітьми і ловить покемонів, користувачів соцмереж, які видають себе за ветеранів Альфи. 8 грудня в Єгрюл зареєстровано Херсонське управління Росреєстра, Федеральної служби державної реєстрації, кадастру і картографії. Його очолив Романов Василій Михайлович, який багато років пропрацював у цій службі у Нижньому Новгороді і був звільнений у 2015 році після якоїсь довідомчої перевірки. Нині Романов є доцентом кафедри геодезії і кадастру архітектурно-будівельного університету в Нижньому Новгороді. А тепер буде незаконно реєструвати права на земельні ділянки та нерухомість українців на Херсонщині. Буде що розказати студентам. Ще у червні окупаційна адміністрація вимагала від херсонців надати фонду імущества Херсонської області документи на право власності на об'єкти комерційної нерухомості. Тоді ж стало відомо, що цей окупаційний фонд майна очолив скандальний і біглий політичний діяч із Полтави Сергій Чередниченко, соратник Іллі Киви і екс-керівник його соціалістичної партії. Остання провокація, ним організована, відома далеко за межами країни. Саме Чередниченко підняв людей на бунт у Санжарах на початку пандемії COVID-19, повідомивши у соцмережах, що в місто везуть усіх туристів, повернених з Китаю. З Херсонщиною його пов'язував Кирило Стримоусов, який очолював кивених соціалістів в області. У серпні тоді ще голова окупаційного уряду Єлісєєв повідомив, що підприємства і майно, залишені власниками, які виїхали з захопленої росіянами території Херсонщини, будуть визнані безхазяйними і передані фондом майна в управління іншим особам. У жовтні окупаційна адміністрація повідомила, що виявила 112 об'єктів, власників яких не змогли встановити, а тому їх передали іншим. Жодного документу про передачу цих об'єктів, як і їх переліку, знайти не вдалося. Примітно, що після цього у жовтні зникають нові повідомлення у телеграм-каналі фейкового фонду імущества. Не знаходимо його і в російському державному реєстрі, на відміну від інших органів окупаційної влади. Натомість знайшлася така собі державна автономна установа Херсонської області із назвою «Фонд розвитку території». Головний вид діяльності – управління майном державної власності, а також купівля, продаж та здавання в оренду земельних ділянок, об'єктів нерухомості тощо. Тобто це ті функції, які, як правило, виконують фонди майна. А це Андрій Олегович Попов, керівник цієї установи з повноваженнями фонду майна. На нього зареєстровано три компанії – «Газрімстрой», «Екопровайд» у Сімферополі і «Оптторг.Юг» у Новоросійську. Юридична адреса державної установи «Фонд розвитку території» з видами діяльності як у справжнього фонду майна у російському держреєстрі вказана в курортному селищі Щасливцеве на Арабатській стрілці. Прописана установа по вулиці Морській 185А, тобто в першій лінії від моря. За цією адресою знаходиться гостєвий дім Вінланда. Це приватне домогосподарство, яке російські окупанти просто віджали. Як ми не раз писали і розповідали, в пансіонати, готелі, гостєві доми на Арабатці заселилися офіцери ФСБ, Росгвардії та цивільні із окупаційної адміністрації. А деякі пішли ще далі. Управління ФСІН, Федеральної служби виконання покарань по Херсонській області, тобто російські тюремники, зареєстрували на себе медичний реабілітаційний центр «Золотий берег» у Стрілковому, що належить державі в особі Міністерства юстиції України. Погані новини. До кінця року Росія хоче загнати у свої державні реєстри увесь бізнес окупованого півдня і сходу України. А оскільки українці не піддаються на пропозиції і навіть реальні погрози забрати майно, визнавши його безхазяйним, то в Москві придумали просту схему.
Точно так, як автоматично всіх українців на тимчасово окупованих територіях наділили громадянством Росії, так автоматично в ЄГРЮЛ збираються вписати увесь український бізнес. І це вже відбувається, розповідає Микита Панасенко. Більшість українських підприємців і власників бізнесу на захоплених територіях Півдня відмовились реєструватись в російській юрисдикції. Тоді Росія вирішила автоматично вписати у свій держреєстр українських підприємців і компанії. Федеральні фіскали зобов'язали свої управління не пізніше 31 грудня 2022 року автоматично внести відомості про юридичних осіб, що знаходяться на нібито нових територіях Російської Федерації. Тож ті підприємці, які не реєструвались в російському ЄГРЮЛі і взагалі виїхали з окупованої території, можуть з подивом дізнатися, що їхній бізнес тепер легалізований в Росії. На жаль, це може призвести до серйозних наслідків – безпідставного притягнення до відповідальності за колабораціонізм. Тож, якщо ви мали бізнес на нових тимчасово окупованих територіях, слідкуйте за російським реєстром і вчасно повідомляйте правоохоронні і антикорупційні органи про те, що вас без вас і вашої волі оженили російські податківці. Але майно та потужності компанії окупанти просто захоплюють. Бойовик так званої ДНР, уроджений з Константинівки Донецької області Дмитро Каракуц, приїхав у Херсон, щоб створити там компанії «Ансер Глоб» та «Аскона Південь», що нібито виробляють будівельні матеріали та суміші. Точніше, компанії він не створив, а зареєстрував на себе, бо в українському реєстрі існує «Аскона Південь» з тим самим видом діяльності. До повномасштабного вторгнення компанія була зареєстрована в селі Степанівка Херсонської області. Зараз у селі Довжик на Житомирщині, де знаходиться другий завод підприємства. Компанія «Ансер Глоб» в українській юрисдикції взагалі не існувала, бо це назва торгової марки будівельної суміші. Співзасновницею та керівницею підприємства «Аскона Південь» вказана херсонка Ольга Загребельна. Вона розповіла, що захоплювали херсонський завод розгвардійці. Віджимали разом з будинками родини. Ми розуміли, що почали кошмарити бізнес, і я з дітьми виїхала. Але до мого чоловіка і до мого сина, вони в окремих домах жили неподалік. От, якраз 19 квітня. Вони ввалились, ну, повибивали ворота, двері. Чоловік встиг через задні двері, ну, збіжати, збігти. А сина вони поклали, вони нашого дому там повиносили, що їм нравилось. Ну, не в перший раз, а потім вони ще приїжджали. Ольга Загребельна розповідає, що перші місяці закордонні інвестори якось стримували окупантів від захоплення заводу, але потім це все одно сталося. Ми знаходимося під інвестиційними кредитами німецького банку. Інформація, то, що ми з німецьким банком працюємо, і все це банку належить, вони це так би проглотили. І дзвонили вони куратору нашому в банк, то і все розказував, що це належить все державі Німеччина, тому ви не маєте права туди заходити. Якось це проходило, мабуть, місяці три. Ну, одного разу вони прийшли вже в наші будинки, повиганяли нашу охорону і сказали, що все націоналізовано і націоналізован ваш завод. Окупанти намагалися запустити роботу підприємства, але в них нічого не вийшло. Ольга Загребельна каже, що завод складний в обслуговуванні, та й деякі його елементи були пошкоджені спеціально, щоб не дати працювати загарбникам. Завод «Аскони» знаходиться у селі Степанівка під Херсоном, тож наразі російських окупантів там більше немає, але роботи поки не відновилися через постійні російські обстріли. Інше українське підприємство, Чаплинський комбікормовий завод, отримало свого двійника в російському реєстрі. Причому дата заснування вказана така ж, як і в української компанії – 4 березня 2004 року. Директор той самий – Вольф Віталій Олександрович. Ймовірно, росіяни просто вкрали реєстраційні дані та записали їх собі. Співзасновник підприємства «Чаплинський комбікормовий завод» з найбільшою часткою уставного капіталу Андрій Тубол не схотів розповідати, що відбулося та відбувається з заводом. Не хочу реєструвати. Не хочеш? Ні, часу, ні. Ні, дякую вам. Добре. За підтримку, дякую. Дякую.
У жовтні та листопаді у російському державному реєстрі юридичних осіб особливо багато почали з'являтися комунальних підприємств, медичних закладів, компаній та фізичних осіб-підприємців з юридичними адресами на лівому березі Дніпра. Саме туди перемістився окупаційний уряд Херсонської області ще до того, як російська армія відступила. Окупанти та їхні прихвостні розселились у кількох місцях – у Скадовську, Генічиську і на прилеглій курортній Арабатській Стрілці, де частина з них і проживає в комфорті в захоплених готелях і на базах відпочинку. На лівому березі реєструються і обласні філії федеральних органів Росії, які напряму займаються втягуванням українців і їхнього бізнесу в російську юрисдикцію. Управління Федеральної податкової служби РФ по Херсонській області зареєстроване у Москві, хоч і знаходиться у Скадовську. Керувати управлінням у статусі ВО призначений громадянин України Груненко Олексій Валентинович. Про колаборанта Груненка ми вже розповідали детально, але нагадаємо ключову інформацію. Олексій Груненко родом зі Скадовська і є людиною місцевого князька з багатою корупційною біографією, колишнього головного митника області і депутата облради від партії «Наш край» Віталія Булюка, який отримав від окупантів посаду заступника глави ВЦА Херсонщини. На усі довоєнні посади Груненка просував саме Булюк в Херсонській митниці, в морському порту і в аеропорту Херсона. Протекцією Булюка і можна пояснити призначення керівником управління податкової служби, зареєстрованої в Москві, не росіянина, а місцевого, та ще й без досвіду роботи у податкових органах. Однак у цих колаборантів є більш вагомі для окупантів кваліфікаційні дані. Вони добре знають місцевий бізнес і його реальних власників, особливо серед аграріїв Херсонщини, асоціацію яких Булюк і очолював напередодні російської агресії. Про те, що продукцію фермерських господарств Херсонщини тупо віджимали або скупляли за копійки, російські пропагандисти, звісно ж, не розповідали. Натомість російські пропагандистські сміттярки ставили в приклад Едуарда і Данила Репілевських, депутатів облради від ОПЗЖ і «Слуги народу». За сумісництвом вони є власниками одного з найбільших аграрних бізнесів Херсонщини, які агітували працювати за російським законодавством. Репілевський-старший у травні в інтерв'ю пропагандистам мимоволі розкрив схему, за якою росіяни брали під свій контроль потоки продукції і грошей з окупованих, але ще не анексованих територій. Повністю дорога в нас на Крим відкрита. З цією ціллю воєнно-гражданська адміністрація провела определенные обучения в плане, как и куда реализовывать, как свои счета, как сотрудничать с банками, которые уже есть в Красноперекопске, в Джанкої, готов принимать нас как плательщиков. Данило Репілевський чомусь не схотів пояснювати свою позицію Центру журналістських розслідувань, коли ми до нього додзвонилися. Мене звати Нікіта Панасенко, я журналіст Кримського центру журналістських розслідувань. Скажіть, будь ласка, я хотів вас спросити по поводу заявлення вашого отца агенції РІА Новості по поводу необхідності реєстрації бізнесу в Криму. А можна я зараз вам перезвоню на 10, хорошо? Да, хорошо. Як випливає зі слів Едуарда Репілевського, ще в травні він добровільно проходив реєстрацію свого бізнесу у російській податковій службі, що знаходиться в окупованому Криму. Власне, це зізнання в результаті потягнуло на кримінальне провадження за статтею «Колабораційна діяльність». Але виявилось, що свої бізнеси Едуард і Данило Репілевський зареєстрували у ЄГРЮ лише 2 грудня. Едуард Репілевський вказаний керівником ТОВ «Агробізнес» з юридичною адресою у Новій Каховці, фермерського господарства Мар'яновської та громадської організації «Спортивний клуб Таврія» у селі Мар'янівці. Усі вони – клони українських компаній Репілевських. Виходить, що Едуард Репілевський, агітуючи земляків реєструвати бізнес в російській податковій, аби торгувати через Крим, сам цього не зробив. Ніяких даних про те, що раніше згадані компанії були зареєстровані в податкових органах окупованого Криму, а потім змінили юрадресу на Херсонщину, в ЄГРЮ немає. А от свої індивідуальні податкові номери російського зразка вони справді оформили в Криму, як і російські аусвайси-паспорти. Ви дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань, і наш сьогоднішній ефір завершує історія Петра Коберника про дуже гарну і відважну людину – Михайла Підгайного, наукового співробітника Херсонського обласного краєзнавчого музею. Про дядю Мішу, як його називають молодші колеги, який рятує свій музей. Його колекція пограбована окупантами, але в фондосховищах залишилися артефакти, якими можна відтворити експозиції краєзнавчого музею. Але спочатку їх треба врятувати від обстрілів, якими росіяни щодня поливають цивільні об'єкти Херсона. Побачимо за тиждень. Будьте здорові та інформовані. Бережіть себе, допомагайте армії. Слава Україні!
Сейчас нужно спасти то, что вот здесь осталось на верхних этажах, от возможного прилета и пожара. То есть надо все это упаковать, начиная с самых ценных вещей, вот с коллекции начала 20 века, спустить в цокольный этаж, там безопасно, может быть, что-то перевести в другое место. Херсонець Михайло Підгайний зараз мав би насолоджуватись заслуженим відпочинком та виховувати онуків. Нещодавно він вийшов на пенсію після 40 років роботи у Херсонському обласному краєзнавчому музеї. Але почалась велика війна, з нею довгі місяці окупації та пограбування ордою освободителей його рідного музею. Моя мечта щасливої пенсії не вийшла, да? Тільки вийшов на пенсію, почалась війна. Ось так от. Після звільнення Херсона виявилось, що рятувати залишки викраденої росіянами музейної колекції просто нікому. Тож попри обстріли окупантів, Михайло Підгайний, як і 40 років тому, знову йде цими коридорами. Я совершенно не боюсь этого дела. Да чего бояться? В мои 62 года бояться там, что в тебя прилетит. Ключовим сигналом, що треба повернутись до роботи, для Михайла Підгайного став обстріл сусіднього, також пограбованого росіянами художнього музею. Недольот перед музеем, перед этим зданием, перелет вот уже возле художественного музея, сбоку упала градина. Уже стало ясно, что еще один такой обстрел попадет в музей. И вот тогда я решил, уже точно надо идти, размонтировать всю вот эту вот красоту и спускать ее вниз, каким-то образом ее обезопасить от пожара, от прильотів. Окрім самого дяді Міші, як Підгайного називають друзі, та ще кількох співробітників, у музеї не залишилось майже нікого. Зараз ці музейники працюють по 9-10 годин на добу для того, щоб убезпечити культурні цінності, що не потрапили до рук росіян. Ну, хочеться все це спасти. Людей там мало, а мужчин взагалі дуже мало залишилось в музеї. Тому от треба комусь все це тягати. Ну, я знаю эту экспозицию, я проработал всю жизнь. С армии пришел и в музее работаю с 84 года. И мне хочется это сохранить, иначе... У природничий відділ, де працював пан Михайло, росіяни навіть не заходили. Не сфокусили їх опудала зниклих тварин і птахів, яким подекуди понад 100 років. Їх цікавила не так наукова цінність награбованого, як його вартість на ринку старожитностей та цінних металів. Ну, то есть все эти разговоры о том, что некультурные ценности спасают от обстрелов, это все просто фигня полная, все это глупости. Вот сейчас приходится от их обстрелов спасать вот эти вот культурные ценности, поскольку я боюсь пожара очень сильно. Тут... Найбільше від освободителей постраждав саме історичний відділ музею. Все, що було в експозиції та частину фондів, зокрема золоті та срібні речі, росіяни евакуювали до Криму. Така доля спіткала вироби з дорогоцінних металів, з поховань скіфської та сарматської знаті, рідкісну античну кераміку, зброю різних епох та нумізматичну колекцію. Місцеві археологи кажуть, що Херсонський музей зараз можна сміливо називати музеєм мародерства та вандалізму. Одним з найцінніших з наукової точки зору експонатів, що викрали росіяни, є так звана стела Ліокса – надгробний пам'ятник 5 століття до нашої ери. Унікальним його робить одне з перших відомих зображень міфічних амазонок. Хоча, за словами археолога Дениса Сікози, складно сказати, які з викрадених речей мали найбільшу цінність. Адже кожен зниклий предмет був по-своєму унікальним. Тут була вітрина присвячена палеоліту та енеоліту. Тут була рання епохи бронзи. І з цієї сторони в нас були ямна, катакомбна, саботинівська, багатопрошкова та білозерська культура. Також тут експонувалися речі з кімерійських комплексів. Угу. І всі вони були вивезені? Всі вони були вивезені. У цьому залі оце все, що залишилося. Орнітолог Підгайний порівнює росіян з об'єктами своїх наукових досліджень. Зазначає, загарбники вели себе схоже на представників сімейства Воронових, зокрема
40. Они же очень разные, эти экспонаты. Вот они все, что крупное, все, что блестит, да, все вывезли с экспозиции. А в экспозициях обычно самые такие яркие, интересные, ценные экспонаты. Все повывозили. Байдужими залишились мародери лише до речей, що мають етнічну ідентичність корінних народів України. Так, в усьому історичному відділі непограбованим залишився лише один стенд. Ось дуже показово. Українка та кримські татари їх не зацікавили. Археолог Денис Сікоза підтверджує, росіяни цілеспрямовано грабували саме найцінніші речі, включаючи коштовні метали і стародавніх поховань. Хоча й робили вони це без певної системи, оскільки крім золота та срібла, були вивезені, наприклад, макети зброї та одягу, в яких окупанти не зуміли розпізнати предмети історичної реконструкції. Орієнтовану вартість викраденого зараз встановити досить складно, адже росіяни вивезли також жорсткі диски із списками речей з колекції. Ці дані можливо відновити, проте на це потрібен певний час. В Херсонському музеї зберігалися речі з дорогоцінних металів з різних археологічних комплексів, а також історичні речі там 18-19 століття. Ну, наразі вони вивезені, так. Також окупанти чи то поспішали, чи просто полінувались перевірити усе фондосховище музею. Тож матеріалу, що там залишився, вистачить, щоб частково відновити пограбовану експозицію. Та постає інше нагальне питання – як ці вцілілі цінності зберегти? Тож останні тижні музейники під обстрілами намагаються перемістити залишки колекції до більш безпечних місць. От це ми все пакуємо і виносимо в найбільш надіжне місце. У нас дуже хороше здання, цокольний етаж, так, з такими сводчатими потолками, туди точно нічого не прилетить. А верхні етажі дуже ярко горять. Тому зараз ми самі розбираємо свою експозицію, тому що іначе просто дуже страшно. До того ж, ще кілька днів тому кожне влучання по будівлі музею могло призвести до витоку небезпечних хімікатів. Ну от пришлось зняти, тоже вот сразу же была большая опасность, что если не дай бог что-то произойдет, какой-то прилет, мокрые препараты, то есть, грубо говоря, баночки с формалином, это очень опасно. Формалин сильный яд, сюда бы, вот, если бы разбился хороший такой вот экспонат там с 20 литрами формалина, то сюда бы пожарники, наверное, не смогли зайти. Очень сильная, ядовито сильно пахнуща жидкость. А поки науковці-ентузіасти намагаються врятувати те, що не встигли вкрасти росіяни, їхня колишня директорка, що очолювала установу з 90-х років, відпочиває десь в окупованому Криму. Саме Тетяна Братченко, яка з перших днів окупації радо зустрічала росіян, несе персональну відповідальність за пограбування музею, вважають його співробітники. Если бы руководство, директор музея Братченко, хоть чуть-чуть проявило инициативу спасения экспонатов, можно было вывести из Херсона в Николаев все самые ценные экспонаты. Это было несложно сделать. Но нет. Нет, она планировала наверняка сотрудничество с ними с самого начала, может быть, еще и до войны, я даже не знаю, но ничего не было сделано для того, чтобы спасти хотя бы часть коллекции. За словами музейників, вони неодноразово під час окупації звертались до Братченко з пропозицією вивезти або заховати найцінніші експонати, на що вона реагувала криком та погрозами. Про цю особу в музеї і зараз згадують неохоче. Лише лаконічно заявляють. Збіжала десь то ли в Криму, то ли в Генічську, не знаю. Продовжуючи пакувати культурне надбання Херсонщини у картонні коробки, музейники все ж сподіваються, що це лише тимчасово. І вже невдовзі відновлений музей зможе знову відкритись для відвідувачів. А з часом до нього повернуться і вкрадені експонати. Ми зможемо відновити зараз ось антично, наприклад, ось цей корабель з амфорами, наразі ми зможемо відновити з фондів, з інших експедицій матеріалу? З інших експедицій, я думаю, так, але ж ми сподіваємося на повернення цих речей.
Дядя Міша на це питання відповідає більш емоційно та оптимістично. Він впевнений, що за короткий час основну експозицію вдасться частково відновити. Звісно, ми втратили дуже багато цінних, ярких, таких от експонабельних предметів, але вполне можна встановити експозицію. По словам археологів, істориків, це не составляє проблеми. З точки зрення фондових предметів, да. Звісно, це потребує великого часу і фінансування. До кінця війни треба дождатися. Але музей, на музеї замок вішати не можна і не треба. Ті, хто залишився в місті та знаходять сили займатися музейними справами, впевнені, що їх труд не буде даремним. Херсонському музею пощастило мати таких відданих прихильників. Ці люди, працюючи під постійними обстрілами, більше хвилюються за збереження колекції, які присвятили своє життя, ніж за своє життя. Я не вмію боятися цих взривів. Ні, я не боюсь. Головне було відправити сім'ю. От дочку, внука, да. От коли вони виїхали, ми з жінкою успокоїлися. Все. Нам вже, ми життя прожили. Чого боятися? Залишився ще один важливий нюанс. Конче необхідно знайти в Херсоні, які залишила майже вся молодь, гідних наступників таким людям, як дядя Міша. Тих, хто, незважаючи на обстріли та негаразди, буде перейматися музейними справами навіть більше, ніж власною безпекою. Відшукати таких по-доброму навіжених, що і в свої 62 будуть радіти історичному опудалу птаха, як школярі. Сокол, коршун, красота. Это работа Почёвского. Фальцвейновские есть птицы, добытые Фальцвейном. Причем и Фридрихом, и Карлом Фальцвейном. Дядь Миша, что за...